Привіт, мої борсучата. Як ви, мої хороші? Я сподіваюся, що з вами все добре, що ви у безпеці. Як би це не звучало, але сподіваюся, що вам нічого не загрожує. Скажу наступне. Ці дні ми спостерігаємо фото, які викладають Ірпінь, Буча, Гостомель, Маріуполь, Харків. І ми бачимо на фото те, що відбувалося з нашим народом, коли там присутствували ось ці, освободителі. І щоб передати це словами, в мене нема слів, яких і ні в кого не буде. Щоб правильно підібрати. Саме більш я охуєвши з того, що вони просто зв'язували руки маленьким діткам і їх вбивали. Це настільки вони сміли. Яка там? Перша армія вроді, да? З кінця. Зариганого, сраного кінця. От хто вони. І це тільки мінімум всього того. Я впевнений в тому, що ці люди на небі. І земля їм пухом. Я, як і весь український народ, сподіваємося на те, що ви всі подохнете мучительною смертю і що все це швидше сталося. Ті, хто якимсь чудом виживуть, вас просто поголовно вирізати і ці відео відправлять додому, туди, вашим батькам, щоб вони пережили, навіть слова не можу нормально говорити, щоб вони пережили все те, що зараз переживають батьки цих убитих людей. Там їхні доньки, сини, внуки, внучки, дітки, які навіть до кінця не розуміють, що добро, що зло, ви їх просто вбивали. І все. Але що я вам об'ясню? Ви долбойоби. Ви це, ніколи не зрозумієте. Будемо пам'ятати завжди. І більше всього, що після цього відео мене заблокують назавжди. Вчора я знімав відео там, де я говорив про цих піздюков. І мені прийшло повідомлення від TikTok про те, що якщо ще раз таке станеться, ми вас заблокуємо. Назавжди. І хочу сказати наступне. Взагалі похер. Буква Ю. Ви краще розповсюджуйте відео, те, що зробили ці гандони з нашим народом. По всьому світу, щоб люди бачили, хто такі вони. І що вони за собою несуть. Люблю вас. Слава Україні!